У понеділок, напередодні Дня Незалежності, у галереї мистецтв міста Славутища відкрилась виставка-продаж кукол-мотанок. Це авторські роботи директора інформаційно-бібліотечного центру для дітей та юнацтва Наталії Козленко. Я представляю свою таку поки що мініатюрну виставку благодійну. Назвала я її «Угорни добром». Моя громадська позиція, як і позиція кожного славутичанина, кожного українця, допомогти нашим Збройним силам України, нашим воїнам. Представляю ляльки-мотанки, які зроблені в різній техніці, різне призначення. Почнемо з самої такої статної. Я її назвала «Україна незалежна». Вона зроблена, бачите, така дуже серйозна лялька. У неї от одяг, бачите, символізує прапор. Вона зроблена натуральних тканин. У неї навіть є, бачите, такі мініатюрні гранати, шабля. Вона захищає Україну не тільки зброєю, вона захищає Україну красою, силою, своєю могутністю, своєю такою, знаєте, жіночою такою, потужною такою, можна сказати, силою, яку її наділила наша земля українська. А найбільшу ляльку авторка подарувала нашому музею. Хай вона вже оберігає наш Славутич, ваш музей, наш відділ культури, всіх-всіх, хто там працює у нас, і взагалі кожного славутичанина. Дякую. До речі, за наявною у нас інформацією, мер міста Фомічев замовив собі теж таку ляльку. На виставці можна побачити і придбати 30 ляльок-мотанок, виповнених у різних стилях. Тобто ось такі лялечки називаються інтер'єрні. Вони зроблені по всіх вимогах ляльки-мотанки. Тут тільки шиється одяг, все мотається, все натуральне. Але її можна, крім оберега, мати як інтер'єрну прикрасу. Можна зробити гарний подарок. Ось така господарочка. Це теж зроблена буквально нещодавно. Я дуже люблю тему материнства. У мене дуже багато в моїй творчості було вже і є от таких матусь. Цю лялечку я назвала «Мамина молитва». Вона тримає дитинку, така красива, така сильна. Є мотанки, наповнені травою, вони поширюють лікувальні запахи, а є дитячі – ляльки для ігор. Ляльки шили, взагалі-то мотали з старої тканини, старих рушників, старий сорочок. І те, що воно старе, воно носила людина, її потім рвуть і мотають лялечки. І вони є оберегом, самим цінним, самим сильним оберегом. Ось такі лялечки я зробила на основі народної ляльки. Вона без рук. Але вона, бачите, яка красунечка, яка вона шатна. А ці мотанки зроблені з мешковини. Вони теж несуть позитив, гарну енергетику і як прикраса. Про свої вироби та чудову роботу, зроблену з любов'ю, на урочистому відкритті розповідала Наталя Козленко. Ляльки я роблю з зачісками, з намистом. Стараюся, щоб вони були презентабельними, щоб це не просто був оберіг, а щоб це була прикраса. А ще ми звернули увагу, що у мотанок немає обличчя, чи замість обличчя – хрест. Тому що вважалося, що якщо б в неї було обличчя, то вона, тобто лялька забирає негатив, але не повертає нікому. Розумієте? Вона в себе забирає і нікому не повертає його, той негатив. Вона насичує. А якщо було обличчя, то вона й повертає. Аби було обличчя, це не був би оберегом. Завідуюча відділом культури Ніна Бальшевська у фіналі подякувала Наталі Козленко. Ми дуже вдячні Наталі Анатоліївні. Вона у нас цей рік взагалі і на всеукраїнських конкурсах, і на обласних конкурсах свої роботи представляла наше місто Славутич, свою натхненну творчість. Ми вдячні їй особисто, вдячні бібліотечному комплексу нашому за таку підтримку. І дуже приємно, що наші люди, які займаються, скажімо так, основною діяльністю, ще мають такі
такі чудові хобі, які зараз вносять свій вклад в допомогу нашим Збройним силам України, тому що наша виставка, ще раз підкреслю, благодійна. Будь-хто із словочан може підійти, придбати або замовити цю ляльку. У нас, я ще знаю, будуть майстер-класи, виставка буде до 10 вересня. І дуже хотілося б, щоб всі наші творчі люди Славутича, які мають свої певні хобі, які можуть внести якусь посильну, свій посильний вклад в допомогу нашим Збройним силам, на якнайшвидшу перемогу нашої України. А будь ласка, телефонуйте, приходьте, презентуйте свої виставки, свої роботи. Ми будемо дуже вдячні. Я думаю, що будь-яка ваша творчість, якою б ви її не вважали, хоч вона і на рівні хобі, хоч вона на рівні майстринь досвідчених, ми будемо тільки вдячні. І Славутич від цього тільки виграє. Виграють Збройні Сили і наша Україна. Всіх запрошуємо долучитися, прийти, побачити, купити, замовити і просто підтримати наших творчих майстринь. Наш Славутич творчий на цих проєктах. Багато учасників відкриття виставок вже зробили свій вибір. Ляльок-мотанок оплатили придбання. І самі ляльки заберуть вже після 10 вересня. Вхід на виставку, що знаходиться на другому поверсі ДК «Енергія» у галереї мистецтв міста Славутич з боку магазина «Союз». Виставка продовжить свою роботу з 25 серпня до 10 вересня, з 12 до 16 години, вихідний неділя. Усі кошти майстриня передасть на потреби ЗСУ.